ВИСЕ заявляют о росте количества людей, пересекающих блокпосты, в частности, в районе Волновахи. Об этом заявил председатель специальной мониторинговой миссии ОБСЕ Александр Хук. В течение 3 дней на блокпосту в Волновахи эксперты зафиксировали около 400 автомобилей, ожидающих в очереди, отметил Хук. В то же время он сообщил, что процедура пересечения линии разграничения до сих пор остается сложной. Горячим остается Донецкое направление. Всего за минувшие сутки боевики 67 раз нарушили режим прекращения огня. 2 раза они применяли артиллерию, 15 раз – минометы, 1 раз – реактивные системы залпового огня, 65 – гранатометы и стрелковое оружие. За последние сутки в зоне проведения антитеррористической операции погибли 4 военнослужащих, 14 получили ранения. Об этом рассказал спикер администрации президента по вопросам АТО Александр Матузянек. Глава Донецкой областной военно-гражданской администрации Павел Жебривский рассказал о возможных сценариях проведения местных выборов. По словам Жебривского, выборы 29 ноября 2015 года назначены строго в рамках 6 новосозданных объединенных территориальных громад – поселковых Черкасской и Очеретинской, сельских Андреевской и Октябрьской, городских Краматорской и Краснолиманской. У нас есть 2 закона. Первый закон называется «Про объединение территориальных громад». Згідно цього закону, якщо територіальна громада 3, 5, 10, 20 населених пунктів об'єдналася, то обласна рада має призначити вибори об'єднаній громаді. Оскільки у нас обласна рада не функціонує, то згідно закону про військово-цивільну адміністрацію повноваження передані мені. На сьогоднішній день такої юридичної особи, як об'єднання громади, там Краматорський, інших немає. Для створення такої юридичної особи потрібен деякий час. Таким чином, не скасовуючи, бо я на це не маю права, вибори 25 жовтня, я призначив вибори своїм розпорядженням об'єднаних громад на 9 листопада, якщо вони не будуть скасовані, всі вони стануть. Ви зрозуміли? Тобто, я не скасував цих населених пунктах вибори на 25 жовтня, бо я на це не маю права. Б. Я призначив в нове утворення, в нових громадах на 29 листопада вибори, бо до того часу встигнуть зареєструватися і як юридичні особи, і стануть суб'єктом виборчого права. Це такі 26-го вибори, от, допустим, проходять, а потім 25-го, а потім проходять 29 ноября. А які в громади, виходить? Це дві паралельні влади будуть существувати? Ні, не паралельні влади. Тобто, якщо буде зареєстрована єдина юридична особа, от сьогодні у нас кожен населений пункт, ну, сільська рада, селищна рада, міська рада є юридичною особою. І ці вибори для цієї юридичної особи. А коли вже об'єднана громада, в яку входить 20, 30, 50 населених пунктів, це вже інша юридична особа. І в цю іншу юридичну особу 29-го мають відбутися вибори. Тобто вони пройдуть і 25-го, і 29-го? Ну, я, в принципі, ініціюю, щоб перенесли вибори на достатньо пізній термін. Якщо будуть перенесені, то в тому числі і в цих громадах будуть перенесені вибори. А я вас правильно зрозумів? Получається, от, допустим, Краматорський горсовет збереться на 1 місяць, потім вони зберуть громаду, і це вже буде, ну, громада. Так, але в них є вихід не реєструватися як громада. Якщо вони не зареєструються як юридична особа, то виборів не буде 29 листопада. Служба безопасности Украины начала программу возвращения на подконтрольную территорию боевиков незаконных группировок ЛДНР. Об этом сообщили в пресс-службе СБУ. Участники незаконных вооруженных формирований, которые добровольно сдаются украинским властям, могут рассчитывать на амнистию. Об этом сегодня на пресс-конференции заявил полковник СБУ Игорь Кутепов. С теми людьми, на чьих руках нет крови, кто не участвовал в пытках, убийствах, расстрелах, изнасилованиях наших граждан. И третье... Каждый из них персонифицированно будет подход в рамках действующего уголовного законодательства. Хотел бы отметить, что на сегодняшний день Уголовным кодексом Украины предусмотрена возможность смягчения либо освобождения от уголовной ответственности для лиц, участников террористических организаций ДНР, ЛНР, в силу вышеназванных, у которых есть вышеназванные основания для этого.